Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Як завжди у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Сьогодні в гостях у студії народна депутатка України, голова партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Ми вас вітаємо, пані Юлія. Добрий вечір. Добрий вечір, вітаю навзаєм. І спершу дозвольте поцікавитися, з якою метою ви сьогодні у Дніпрі. Які от ініціативи, проєкти саме у нашому регіоні реалізовуєте і тримаєте під особистим контролем? Так, ви правильно сказали, це стратегічна лінія, яку наша команда веде з першого дня війни. Ми зв'язалися з перших днів війни з усіма міжнародними фондами, нашими друзями, з якими ми багато років працювали, для того, щоб підтримати Україну всіми можливими, я не знаю, медикаментами, обладнанням медичним, всім, що потрібно для діток. Тобто це якраз і є наша робота. Ми в основному зосередилися на підтримці медичних закладів. І от ми у вас дуже часто буваємо в лікарні Мечникова, в лікарні швидкої допомоги, в четвертій лікарні. А сьогодні наш шлях був в Павлоградську лікарню Дніпропетровської області. Ми завозили туди черговий, я би сказала, такий транш всіх медикаментів, які потрібні для лікарні. До того ми їм швидку допомогу привозили. Тобто ми багаторазово тут за всю війну в лікарнях Дніпропетровщини бували. Но головна наша мета була сьогодні через Павлоград, через Павлоградську лікарню проїхати в Донецьку область на саму передову, в один з стабілізаційних медичних пунктів, які практично з поля бою забирають поранених. І ми туди привезли швидку допомогу і все інше, що їм було потрібно. Ми взагалі зараз робимо таку програму велику по забезпеченню лікарень добре обладнаними швидкими допомогами. І знаєте, що я там побачила? Я там побачила на передовій, от в цьому стабілізаційному пункті наших дніпрян, наших лікарів, хірургів, фельдшерів і навіть одну дуже красиву, прекрасну дівчинку Олександру, яка працює там теж лікарем. І це злагоджена наша дніпровська команда, яка там в Донецькій області на передовій, і ми сьогодні з ними там були. І от я прямо до вас приїхала, прямо от від них, прямо з машини вийшла. Дороги, звісно, там розбиті військовою технікою, їхати неможливо, але наші так мужньо там стоять. Наші настільки сильні, настільки натхнені. Я хочу вам трошки передати оцієї їх енергії. Емоції, це називається да, ні кроку назад. І от кожен раз, а ми дуже часто буваємо на передовій, ну, практично кожен тиждень. Так от ці емоції, вони наповнюють вірою в Україну. От що важливо. І вірою в нашу беззаперечну перемогу. Ну і сьогодні ще Керченський мост. Хлопнули так, що все тільки на добрих, позитивних емоціях, в тому плані, що наша перемога невідворотня. І вона буде швидше, ніж ми з вами думаємо. І далі про гаряче та нашуміле. Як то кажуть, народні депутати підтримали у першому читанні законопроєкт 7457. Йдеться про необхідність легалізації медичного канабісу в Україні. Чому партія «Батьківщина» категорично проти такої законотворчої ініціативи? Адже, якщо я правильно розумію, мова йде про використання знеболювальних препаратів. Так. Ну, от ви правильно теж говорите. Препарати, медичні препарати з марихуани, з опіоїдів, морфіни, навіть кокаїни. У нас з 95-го року з вами прийнятий закон, який дозволяє використання всіх наркотичних речовин або психотропних речовин, або прекурсорів для медикаментів, для того, щоб лікувати хворих. Це є дуже важливо. І наша команда, ну, просто двома руками за те, щоб найкращі препарати, в тому числі на марихуані, знеболюючи, щоб вони були надані нашим військовим пораненим, онкохворим, людям, які хворіють на дуже важкі форми епілепсії, навіть люди, які хворіють Альцгеймером, Паркінсоном, знеболюючи, це абсолютно треба робити. От тут нема жодного. Зараз, в часи війни, коли кількість пацієнтів зросла у сотні разів, абсолютно. Вони потребують цього доступного, ключове слово, знеболення. Ви говорите, що це є. Можна я вам от прямо не просто є, а я вам прямо от покажу постанову
я привезла і я знала, що ви будете питати про це, тому що зараз вся країна говорить про легалізацію марихуани. І всі говорять для медичних цілей. З 21-го року, з 7 квітня, і про це написали всі засоби масової інформації 7, 8, 9 квітня 21-го року, у нас були затверджені всі необхідні препарати, медичні препарати на базі канабісу марихуани. Так? Тобто тепер виникає питання, якщо вони настільки потрібні, якщо вони так потрібні зараз і нашим воїнам, і онкохворим всім, чого їх не придбала держава? Але ж не придбали. І поки не придбали, поки ми шукаємо винних і будемо притягати до відповідальності, то люди ж чекають. То, дивіться, вони... от конкретно треба придбати негайно. І ми внесли постанову, наша команда, Верховну Раду, доручення прем'єр-міністру уряду негайно придбати ці препарати і віддати людям. Але закон, який прийняли про легалізацію канабіса, це не про легалізацію медичного канабісу. Тому що у вас в руках постанова, яка давала право, в цю постанову можна включити хоч 200 препаратів з марихуани і закупити їх. Тому що це дозволяє закон. Цей закон зовсім інший, який у мене в руках, і про який ми з вами говоримо, 7457. Тут про вирощування наркотичної, не медичної. Медична марихуана – це яка має вміст тетрагідроканабіолу до 1%. А тут в законі, який прийнятий, без обмежень можна, щоб оце тетрагідроканабіоли, це ТГК, можна без обмежень відсотків вирощувати по всій території України. І це ви можете подивитися, це стаття 15. Я вам залишу цей закон, ви його почитаєте. Далі, наступне, що можна робити, це можна робити приватним компаніям. Вирощувати без обмеження на нашій території наркотичну марихуану. Друге, це, наприклад, от 16 стаття, яка дає право приватним лабораторіям виробляти нові наркотичні засоби. Це прямо 16 стаття, ви її прочитаєте. 17 стаття дає право на території України розгорнути велике виробництво наркотичних препаратів приватним компаніям. І остання стаття, відео, він невеличкий закінчує, да? І остання стаття, яка говорить про те, що можна повністю реалізовувати в роздріб через приватні мережі, в тому числі для реалізації таких препаратів на наркотичних основах. Багато запитань, але ж от іще один аргумент з боку прихильників цього законопроєкту, що все ж краще виготовляти, виробляти всередині країни, аніж завозити. І тут не треба бути великим економістом, щоб це розуміти, адже це і додаткові робочі місця, це і можливості експорту, і більше грошей все ж залишається в бюджеті. Ну, ви знаєте, якщо розглядати це з економічної точки зору, так тоді треба людей на органи продавати. Це ще більш, як це, прибуткова справа. Да? Або ще є більш екзотичні речі, людьми торгувати. Це теж ще більш прибутково, чим наркотою. Розумієте, в усіх країнах є порядки і правила. І от більшість країн, воно дає можливість купувати препарати на основі, в тому числі і марихуани, але немає можливості вирощувати. Колумбія – це та, яка без обмежень вирощує, але ми не хотіли би, щоб Україна в Колумбію перетворилася, в центрі Європи. І тому тут не питання прибутків, тут питання збереження нації української. Ви розумієте, якщо без обмежень сюди запускають великі наркокорпорації, а сюди вони зайдуть. Це для них, це їх лобістський закон. Ви можете собі уявити взагалі, чи зможе наші силові структури проконтролювати, щоб умовно з цих полів, які будуть по всій Україні, щоб це не перетікало в побутове споживання. Ви знаєте, що, от, наприклад, у нас сьогодні алкоголь, тютюн і пальне – це підакцизні товари. Так от 60% підакцизних товарів в тіні сьогодні. Тобто навіть підакцизні товари можуть проконтролювати, не можуть організувати. І не тому, що не можуть, а тому, що, на жаль, силова система – частина цього тіньового ринку. А уявіть собі в нашій країні, яка у війні, поки люди
всі або ментально, або фізично на цій війні, у нас приймається закон про те, що можна по всій території України вирощувати марихуану. Це прямо загрожує перетоками цієї марихуани в побутове споживання, де можна буде нашим підліткам протягнути руку, да, і просто спокійно добувати собі наркотики, тому що це в країні буде просто повне, як в Колумбії. Адекватний вихід – категорично не дозволяти масове вирощування. Тут не путати, є технічна марихуана, технічна конопля, отак скажемо. Вона без оцього ТГК, тетрагідроканабіоїда, і її завжди в Україні вирощували, і з неї робили, ну, все, що завгодно. Ну, це технічна конопля. А це мова йде про наркотичну коноплю. Її не можна допускати на територію України. Треба нормально закуповувати медичні препарати на канабіоїдах, на марихуані, і ці препарати віддавати безкоштовно нашим воїнам, нашим онкохворим і так далі. Але якщо навіть держава хоче це зробити, то це тільки держава, тільки під контролем неймовірним двох-трьох рівнів силових структур, тільки в державних лабораторіях і тільки під потреби нашої системи охорони здоров'я. Ні в якому випадку не можна випустити масове вирощування марихуани на території України. Ви знаєте, що є, наприклад, дослідження Академії педіатрії Америки, які просто і чітко сказали, що якщо марихуана потрапляє к підліткам, ну, насправді, к дітям, у них розлагоджуються когнитивні функції, діти не здатні потім ефективно вчитися, і ті діти, які підсаджуються на такі речі, вони навіть іноді не завершують середню освіту. Це діти вже зруйнованою практично системою мислення. І це не можна під загрозу ставити наших дітей. І можу вам сказати, що більшість країн в світі, більшість країн, вони дають можливість використовувати просто медикаменти, і нам так потрібно. Но якщо, наприклад, сьогоднішній уряд, там, влада в Україні хочуть таке робити, то треба дочекатися завершення війни і безумовно запитати у людей на референдумі, чи хочуть вони, щоб марихуана масово вирощувалася. І ще одна річ. У нас був міністр охорони здоров'я на фракції, коли обговорювали оцю ситуацію з легалізацією марихуани в таких величезних обсягах. І я йому задала питання: а скажіть, будь ласка, от якщо цей закон буде прийнятий і втілений, коли з'являться власні медикаменти? Ну, він сказав, це 3-4 роки потрібно. Наші воїни готові це чекати. У нас не так багато ефірного часу, тому хотілося б обговорити ще багато питань. Кілер для українського бізнесу або нищівний закон для підприємців? Саме так ви в одному з інтерв'ю охарактеризували ухвалений народними депутатами закон 8401. Як відомо, цей закон скасовує пільгову систему оподаткування для підприємців, яка мусила працювати до кінця війни. Розуміємо, що, можливо, не на часі, добре розуміємо про те, що підприємства, малі бізнеси сьогодні і так ледь кінці з кінцями зводять, і ваша точка зору. Відмінити закон, скасувати, ми знаємо, що зараз петиція відповідна є на сайті президента, яка вже набрала більше 25 тисяч голосів. От як оцінюєте шанси, що закон все ж буде знятий з розгляду президента? Ну, це взагалі така річ, яка стосується навіть не самого бізнесу, а взагалі середнього класу в Україні. Розумієте, середній клас – це ті люди, які хоч щось роблять, щоб бути самозайнятими, створити для себе і хоча б там поряд 5-6 людей робочі місця. І коли почалась війна, і президент, і парламент, і уряд всі пообіцяли малим мікропідприємцям, що війна і плюс ще рік після війни – це пільгова система. Тобто ці маленькі підприємці, а можете собі уявити 7 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, вони приїхали на абсолютно в інші області, в інші міста, їм треба хоч щось робити. І для цього була створена ця пільгова система. І вони на це розраховували. І зараз я не можу зрозуміти, чому так різко прийнято таке рішення, що зараз їх всіх пільг треба позбавити. Так, з одного боку надаються грантові програми на розвиток бізнесу, так, на створення власної справи.
Так, і можете собі уявити, що не тільки скасували пільгову систему оподаткування, а що і оці мікропідприємці мусять поставити, починаючи з 1 серпня, касові апарати. І мало того, що касові апарати, а з 1 жовтня у них почнуть робити контрольні закупки. І перший раз, якщо знайшли щось не так, то 25% конфіскують всього, що у них є. А якщо другий раз знайдуть, то 50%. Ви розумієте, це от ми говоримо дуже багато про відродження, да? Про відродження країни після перемоги. Але зараз нам треба зберігти те, що ми маємо, і потім примножити. І тому законопроект 8401, він позбавить сотні тисяч підприємців своїх робочих місць, своєї роботи. І тому ми звернулися з петицією, закликали всіх підприємців цю петицію до президента підписати, щоб накласти вето на цей закон. Він, повірте мені, нічого особливого в бюджет не принесе. Це просто люди будуть знаходитися в системі безперервних перевірок. І ми сподіваємося, що коли всі разом з нами, от підприємці, зібрали 25 тисяч підписів під петицію, президент зобов'язаний сказати, що він на цю тему думає. Йому треба накласти вето на цей закон. Але те, що наша команда змогла все-таки вирвати в цьому законі через правки, то ми добилися, щоб от інший бізнес продовжити мораторій на перевірки до кінця війни, щоб не перевіряти. Тобто перевіряти будуть тільки касові апарати, а всю іншу бухгалтерію буде введений мораторій до кінця війни. Ми цю правку провели, але її недостатньо. Цей закон треба президенту ветувати, тому що це просто нищить наш середній клас. Пані Юлія, ви постійно по госпіталям спілкуєтеся із нашими захисниками і захисницями. От наскільки оцей інститут реабілітології став потужніше працювати, на вашу думку, під час війни? І, власне, от наскільки держава підтримує тих, хто вже не може повернутися ні на фронт, ні на колишнє місце роботи? По-перше, ми всі, українці, мусимо усвідомити, що наші воїни, наші герої і героїні – це головне, що у нас є – для того, щоб взагалі зберігти родини, дітей, країну. І нам потрібно їх життя, їх лікування, їх реабілітація, їх підтримка, їх оплата. Це мусить бути пріоритетом номер один в державі, поза будь-яким іншим пріоритетом. І можу вам сказати, що ми добилися от зараз практично дуже важливого закону, який прийняли вже. І я хочу, щоб наші воїни це почули, що якщо їх поранили, і вони поранені потрапили в лікарню, то до моменту їх повного одужання за ними зберігається та оплата, яка була на фронті, коли вони воювали. Цього не було. Наша команда пробила це рішення через дуже важкі такі процедури, але зараз президент цей закон мусить підписати, а я сподіваюся, що він його якомога швидше підпише, і всі наші воїни будуть отримувати 100% своєї оплати, яку вони отримували на передовій під час лікування. А далі реабілітація. Так от, ми тепер б'ємося за те, щоб поки йде реабілітація, також зберігти оцю заробітну плату, щоб ми зараз могли в бюджеті передбачити достатньо вагомі фінанси для розвитку реабілітаційних центрів. Ви знаєте, реабілітація – це таке поняття не обмежене в часі, реабілітувати можуть і все життя. Ні, це є там строгі медичні показання, це такого немає. І на що ми ще звернули увагу і провели теж це в законі зараз – це якість протезування. Купувалися в системі Прозора протези, в тому числі дуже низької якості, тому що вони були найдешевші. Угу. Так не можна робити. Для наших воїнів мусить бути все найкраще. І ми провели в законі, що тільки протези з самого високого технологічного рівня, який є в світі, можна закуповувати для наших військових і протезувати за державний рахунок тільки самими високоякісними протезами, які тільки є в світі. Тобто ми намагаємося зараз, і що ми ще не вирішили, але те, що треба вирішити, це коли потрапляють наші поранені в лікарні, а ми дуже багато спілкуємося з лікарями, то так оплачують лікування військових, як і цивільних.
Так не можна. І ми зараз от добиваємося того, щоб був введений коефіцієнт 2,5 для лікування військових, поранених, важко поранених. І це зараз поки питання не вирішено, але ми намагаємося це провести. Це, повірте мені, святі люди, які тільки потрапляють в лікарню і тільки приходять дитями, наші воїни, наші герої, і вони зразу просяться назад на передову. Розумієте? Нам, нашій країні, нам треба дбати, по-перше, про родини загиблих, про родини безвісті пропавших. На жаль, там ще немає 100%-ї, ну скажімо, тієї підтримки, яка передбачена законом. І нам обов'язково треба придумати про діток, які залишилися в родинах, де загиблі або важко поранені наші військові. Теж закон зараз на виході практично про підтримку дітей війни, так вони називаються, діти війни. Там і діти напівсироти, і сироти, і дітки, які от на таких окупованих територіях жили з важкими психологічними травмами. Відповідальність за яких має взяти на себе держава? Держава однозначно. І от наша команда, ми практично ці закони постійно вносимо, супроводжуємо і проводимо. Тому що, ну, коли я їжу по країні і бачу в лікарнях от все, що відбувається, нам треба просто всім активніше за це взятися і зовсім по-іншому організувати цей процес. Но я переконана в тому, що держава, Україна і українці будуть себе дуже достойно вести по відношенню до наших воїнів і поранених, і тих, хто має дуже серйозні психологічні травми від всього, що вони побачили на фронті. Завдяки ним ми з вами тут сьогодні розмовляємо і взагалі живемо. Дай Бог їм здоров'я, і щоб їх Господь, Матір Божа, Всесвіт берегли наших героїв і героїнь. І наші українські родини, які так само героїчно сьогодні борються в ці тяжкі часи. Щиро приєднуюся до ваших побажань, віримо у перемогу. От буквально півтора місяці залишається до нового навчального року, і тут більше запитань, чим відповідей. Половина батьків все ж за те, щоб діти сіли за парти 1 вересня, половина за те, щоб діти перебували вдома у безпеці. Але невідомо, насправді, де безпечніше. Ось ці найпростіші укриття у школах. Якщо бути абсолютно відвертим, ми ж розуміємо, що вони не дають 100% гарантії, і все ж от ваша точка зору, краще, щоб діти навчалися в школах чи вдома онлайн? Все залежить від регіону, перше, і від агресивності атак ворога. Я думаю, що все-таки мусить бути гнучкий варіант, коли можна, якщо, ну, власне кажучи, є біля школи бомбосховище, є можливість де укритися, тоді безумовно ніяке онлайн-навчання не замінить очне навчання в школі. Це очевидно. І онлайн мусить бути там, де є хоч мінімальна загроза для життя дитини. Тому що ми потім вивчимо все. Головне – зберегти наших діток, наш народ, нашу націю, наші родини. Небагато залишається ефірного часу. Підсумуємо шлях України після перемоги. Настане вона якнайшвидше, настане через півроку. Ми дуже вже сильно цього всі чекаємо. Яким його бачите? Як побудувати індустріальну, потужну державу і будувати своє життя в своїх інтересах? І що задля цього має зробити влада вже зараз? Да, ви знаєте, от я хочу все-таки оптимізм, щоб у нас у всіх був. В принципі, після перемоги існує два шляхи, як нам рухатися. Перший шлях, він оголошений прем'єр-міністром офіційно на своєму аккаунті. Він сказав, що після консультації з Світовим банком, Міжнародним валютним фондом, Офісом реформ, він бачить, що стратегія України – стати ресурсним центром Європи. Це один напрямок життя. А другий напрямок життя – це нарешті стати ресурсним центром самих себе. Розумієте? Українців. Українці за 30 років не змогли весь той колосальний ресурсний потенціал, який є у України, поставити на службу кожному українцю. А наші надра, наше транзитні становище, наш інтелект, наші землі, ліси, водойми – все, що у нас є – це ресурс українців.
І ми не можемо бути чимось іншим ресурсом. Я хочу, щоб якраз оця друга стратегія стала головною, щоб ми підняли все, що має Україна, і нарешті поставили на службу українській нації. Українці за всі оці поневіряння, за трагедії, за втрати заслужили одного єдиного – бути щасливими. І тому я не хочу, щоб наші ресурси, нашу сировину, я не хочу, щоб ми були сировинним придатком. Ми мусимо стати потужною, інтелектуальною державою, яка базує всю свою економіку на економіці знань, і в той же час, щоб ми розвили і примножили той індустріальний потенціал, який у нас є. А я сьогодні по прийняттю законів в парламенті не бачу цієї жорсткої лінії. Я бачу, що у нас все продається під час війни, все роздається, всіх ми, по суті, ощасливлюємо, але ми мусимо навчитися жити для себе. Кожна країна в світі живе егоїстично, вона живе для себе. Якщо ви почитаєте, що написано на парламенті Великобританії, там написано, що у Англії немає ворогів і друзів, є постійні національні інтереси. От я хочу, щоб і зараз, і після війни, щоб у України були постійні національні інтереси, які ми навчимось захищати і які зроблять нас сильними. Дякую, пані Юлія, за вашу точку зору, за те, що знайшли час і завітали сьогодні до нашої студії. А я нагадаю, голова партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко сьогодні була в гостях у студії. Цей ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий» OpenTV. TV Media.